Сучасне, комфортне та екологічне. Саме так може виглядати перехрестя вулиць Героїв праці та Академіка Павлова. Свою концепцію розвитку субцентру на Салківці в рамках проєкту «Великий Харків» сьогодні презентували архітектори. Зараз локація більше нагадує урбаністичну пустелю з нагромадженням всіляких торгівельних павільйонів. Змінити це, каже директор громадської організації «Інститут Харкова» Ігор Лялюк, можна за допомогою просторової конструкції, що називається метакільце. Простими словами, піднімаючись вгору, людина потрапляє на пішохідну зону над перехрестям. Якщо ви відкриєте Google, да, і введете запрос там на якісь там, попробуйте посмотреть перекрестки, самые такі, ну, значимые, да, как бы. И вы увидите перекрестки таких городов, как там Париж, Лондон, Нью-Йорк, Шанхай, Шэньчжэнь, там, Токио. И потом посмотрите на героев труда, никаких комментариев больше не нужно. Вот мы хотели харьковчанам показать, как в Харькове перекресток может выглядеть лучше, чем в Шанхае, в Нью-Йорке, в Лондоне. Всередині такого мосту по центру архітектори пропонують розмістити пішохідну зону, яка з двох боків буде оточена площами для розміщення комерційних, культурних та освітніх проєктів. На ділянках землі, де звільниться місце з-під павільйонів, можна буде влаштувати зелені зони та місця для відпочинку. Проект субцентров в целом, да, не только этот в частности, решает вопросы отсутствия рабочих мест, ну, массового отсутствия рабочих мест на периферии, соответственно, переизбытка рабочих мест, да, и такой монополии городского центра на размещение рабочих, в первую очередь, офисных пространств, решает проблему суточного трафика, суточной миграции населения с пригорода в центр и из окраины в центр, да, и обратно, помогает тем самым решить проблему с экологией. Фінансування проекту «Суперперехрестя» повинно бути комунально-комерційним, бо воно дійсно масштабне. Ігор Лялюк каже, важливо, що цю ідею вже підтримало місто. Зокрема, виконуючий обов'язки мера Харкова Ігор Терехов та Офіс реформ Харкова. Метакільце може стати яскравим об'єктом міста, яке буде приваблювати не лише харків'ян, а й представників різних міст та країн. Усе це залучить в Харків і гроші. Які інвестиції він може привлечь, цей проєкт? Які гроші він згенерує в майбутньому? Сравніть це з тою ситуацією, з якою зараз є, яка там степінь движення грошей, фінансів. Якщо б ми в Харкові серйозно продовжили цю тему, Харків би став би піонером, я вважаю, не тільки в Україні, але й для всього світу, і це був би новий бренд міста. Харків як експериментальна площадка урбаністична в світі. Разом з тим архітектори кажуть, проєкт «Суперперехрестя» інженерно складний, тож на реалізацію може піти приблизно 5 років. Христина Асика, Андрій Руденков, агентство телевидения новості.